Я часто пам'ятаю, що в мене в основному баби було дуже, бабусі, дуже багато всяких таблеток, всяких цих, а в діда взагалі ніхера. Дід горілкою лікувався переважно. Зараз, ну, в діда не було тої не аптечки, було. Купу таблеток, він не пив. Діда був одеколон, не пам'ятаю, то, що пахло, от, дійсно, бо як до бабиної кімнати я заходив, пахло, як ти кажеш, оця аптечка, воно прям вся кімната. До діда це одеколон, це Арко потім. Було б Саша, Шипр, Червона Москва, були такі одеколони, до речі, зараз, до речі, продаються ще на базарі. Де? В Росії? Де? В нас продаються. Червона Москва? Так. Це розпалювач для цього костра? Серйозно, я ніколи того я не теж такого є, не продаються тройний одеколон, ті всі продаються, Саші. Ні, ну тройний вірю. Саша вірю. І Саша віриться. То прикинь, все, то... прикинь, наскільки треба, от, що ти вийобуєшся, що ти пахнеш як Саша. Ну, наскільки це... Прикинь, яким треба бути, який мати треба магазин, щоб закупити в Сашу і Шипр, щоб стояв тебе магазин. Така дівчина тебе нюхає. Саша. Ні, ти нюхаєш дівчину, що ти, вона там умовно, там, Шанель, там, бос, да, і вона тебе так, Саша. Вона така, хортиться.